Таємниче зникнення президентських трофеїв. Розкішні машини з автопарку президентської родини почали губитися. Нагадаю, минулого тижня 11 ексклюзивних автомобілів знайшли на складі в Гостомелі. Їх пообіцяли відвезти до Межигір'я. Але половина зникла. Вікна натрапили на слід. Є в середмісті Києва богом забуті місця. Приміром, оця незаасфальтована вулиця веде до цілого автогаражного кооперативу. Тут немає не те, що шлагбаума, ба навіть охоронця. В тутешніх гаражах люди залишають машини та працюють невеличкі СТО. Аж раптом якось вранці тут з'явилася неземна краса. Дві автівки, яких в цих гаражах годі чекати. Від ранку тут метушня, всі йдуть подивитися на дива автомобіле будування. Да, взагалі дорога машина, ну а що тут говорити? 6,3 АМГ Мерседес. Непонятно, чия це машина, ну явно це не простого чоловіка машина. З маячками там. Поруч елітний мікроавтобус також із проблисковими маячками. Я прийшов ось сюди, гараж, і вона вже тут стояла. На сайтах із продажу автомобілів такі машини продають за космічні для українців гроші. Приміром, такий Мерседес у базовій комплектації вартує майже 350 тисяч доларів, а схожий мікроавтобус – 115 тисяч. Але ці машини значно дорожчі, бо з особливим начинням, таких на всю Україну – одиниці. Схожі автівки минулого тижня бачили в Гостомелі. Тоді представники самооборони Майдану знайшли автопарк із 13 машинами і заявили, це власність президентського сина Олександра. Всі машини в супроводженні ГАІ і в супроводженні ГАІ були доставлені на Межигор'я. Дальнішу участь цих машин, ну, учитывая то, что сейчас происходит вообще, как бы я не удивлюсь, что они где-то появились. Одначе в Межигір'ї зараз лише половина знайденого автопарку. Решти ніхто не шукав. Тим часом ексклюзивні авто, схожі на зниклі, і далі стоять посеред багнюки та гаражів. Це мікроавтобус «Шевроле», він повністю цілий, на відміну від «Мерседесу». На ньому ось сліди від куль ми можемо бачити. Дірки від куль навіть у стелі та у вікні. Місцеві кажуть, вночі за машини була стрілянина. На водійському склі справжня дірка, мабуть, всередину намагалися потрапити, шукали щось цінне. Уперше в колись мирних гаражах стріляли з вогнепальної зброї. Кажуть, віп-автівок хтось не поділив. Дісталося іншим машинам, які стояли по сусідству. От одна частина постріляна і вторая. Значить, постріляна наскрізь, остановилась тільки в... передні сідушки. Куля застрягла просто біля дитячого сидіння. Нове керівництво МВС дати собі раду із дивними автівками не може. Кажуть, заяви про їхнє зникнення ніхто не писав, а отже підстав провадити справу нема. Галина Сергієва, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», СТБ.